Тим часом антимонопольний комітет позбавив тепла 8 шкіл та 6 дитячих садків Первомайська. У місті досі немає законно визначеного постачальника газу для навчально-виховних закладів. А чому так сталося, як освітяни вирішують проблему, наші кореспонденти розкажуть. Тут у нас пломба стоїть газового господарства, яке ми не маємо права нарушити, і у нас нема допуску, і труба пуста. На даний момент не знята пломба, пломби не зняті, і нема постачання газу для опалення школи. Це загальноосвітня школа номер 1. Тут порожньо, класи замкнені, а діти на дистанційному навчанні. І все через відсутність газу. З 2 листопада по 6 листопада прийнято рішення педагогічним колективом та адміністрацією перейти на дистанційне навчання, оскільки, як бачите, в школі відсутнє опалення, температурний режим не відповідає нормам, санітарним нормам. І для того, аби запобігти захворюваності учнів, а також педагогічного колективу, прийнято таке рішення, тому що і так зараз дуже багато вчителів знаходяться на лікарняному. Без тепла на сьогодні в місті 14 навчальних виховних закладів із 38. Причина – відсутність постачальника газу. В управлінні освіти кажуть, що торги із закупівлі палива ними були проведені вчасно. Та антимонопольний комітет через невдоволеність одного із учасників торгів скасував рішення про переможця. На сьогоднішній день у нас немає окончательного переможця, щоб нам видав газ, для того, щоб ми почали отопительний сезон по школам і садикам. Значить, управлінням освіти відправлен договор в «Укргазсервіс», в ту організацію, которая определил антимонопольний комітет. Но вони нам предложили, чтобы мы им оформили 4 дополнительных соглашения с увеличением сметной стоимости на 10%. Газові компанії, на думку освітян, умисно затягують процедуру закупівель, шантажують ціною та використовують недосконалість законодавства. І сьогодні у нас від них ніякої інформації нету. Ми їм відправили договір, вони нам його не підписують. І з нами поки ніякого не ведуть діалогу. На сьогодні управління освіти подало заяву щодо укладення договору з компанією «Нафтогаз Україна». Освітяни кажуть, що це їхня остання надія. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».